Нагадаю, що Народний фронт фракція абсолютно підтримав законопроект, внесений президентом, так званий імплементаційний, як такий, без якого зміни до Конституції в частині судової реформи втрачають свій сенс і зміст. Саме тому хотів би проінформувати українське суспільство, що хоча ми маємо інформацію про те, що президент підписав зміни до Конституції в частині судової реформи, підпис президента під законом про судоустрій і статус суддів на сьогодні відсутній. Але Конституція, а саме стаття 94 Конституції, дуже чітко визначає правовий порядок, який має відбуватись у випадку, якщо президент протягом 15 днів не підписав переданий йому Верховною Радою законопроект. Згідно статті 94 визначається, що такий законопроект вважається підписаним і має бути оприлюднений належним чином. Саме тому на сьогодні можу повідомити, що законопроект про статус та суддів є чинним. І згідно української конституції підлягає негайному підпису президенту, що вже є абсолютно церемоніальною функцією і не впливає на статус цього уже закону, оскільки він на сьогодні, ще раз повторю, є чинним. Саме тому фракція «Народний фронт» звертається до президента, до адміністрації президента негайно оприлюднити даний законопроект, як цього вимагає конституція, а саме стаття 94.